Дивіться на тяжечко. А? Пошел, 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 пошел. Наша подорож починається, і починається вона з такого причепа до машинки. Виїжджаємо на рибалку. Друзі, ось ми і дісталися до місця, де я на прошлої рибалки, тут був Synergy Fishing. Дивіться, скільки немає води. Напомню, ми знаходимося на Дніпрі. Дивіться, скільки немає води. Отут у нас була вода, просто отут ось доходила до отсюди. Отут всі ці карчі, я пробирався по карчам, коли карпа тянув. А зараз тут просто простори 30 метрів берега. Сьогодні ми рибалимо сутки, у нас буде, ну подивимося по кльову. Поставили машину отам, тут такий перепад, хтось викатав уже, вибуксував, і ми не можемо спуститися. Ну це не біда, ми взяли оцей причеп. Зняли з фаркопу і просто притарабанили на берег. Потім заїде машина жопою. Ми все-таки засипемо ту яму, якісь камінці підкидаємо і заберу, вивезу звідси прицеп. Дивіться, скільки у нас пляжу. Просто метрів 30. Просто море. Відкрите море. І щоб ви зрозуміли, ми тільки приїхали. Я побачив отут вихід. 50-60 метрів від берегу. І потім Тетяна побачила вихід метрів так за 200, може 300. І потім ще один карп клюкнув. Коротше, рибка є і виходи є. Рибка пригає і будемо її ловити. Сьогодні рибалимо з Тетяною. Тетянка, скажи привіт всім. Будеш сьогодні ловити рибку? Да? Щось піймаємо. Прикупив в цьому році такий стол Fox XL. Чим він класний? Тому що ти його поставив, якісь перепади нерівності. Ти просто взяв, припідняв отак, як тобі треба. І все. Оп, вирівняв. Цю ножку теж підрівняв. Все, не шатається. І саме круте, що на цьому столику можна сидіти. От в мене 90 кг. Дивіться, оп. І я сижу. Банан-ананас, який працює і восени, і весною, це теж від динаміту, але це потім. В першу чергу ми робимо монтажі. Сьогодні я... ще в мене є варіанти. Комплекс тем і сьогодні теж. Тепер будемо спробувати. В першу чергу це я достаю свої монтажі. Опа! Все більше і більше заспокоюється, прям такий штіль настає і видно, де-не-де випригує карп. На точки у мене випригує, отам далі на точки є якась бутилка, ну я гадаю, це точки, які кормили вчора тут рибаки, які застрягли. Приїжджав рибак і розповів нам, що у колії якесь рено там застряло круте, модне. Але ми не рискнули заїжджати, воно нам не треба. Так. Досить болтології, давайте щось будемо робити. Це у мене старі монтажі. Так, а я тут хочу поставити інлайн. Монтажі отакі інлайн. 2, 2, 2, 2. 3. 3 монтажа. І ось четвертий можна. 4 монтажа. У мене сьогодні будуть інлайни. От просто хочу на інлайнах. Щоб менше було зацепів. Але я лодку все-таки взяв. Хай буде, але це ми вже і на вечір. Накачаємо. Якраз і перевіримо нашу нову помпу. Мабуть, вона так називається помпа. Ось такий у мене є груз. Давайте вместо цього отакий замінимо.
Так, достаем боевого коня. В первую чергу все-таки антенны поставил нові. І тепер взагалі пофіг на сигнал, зовсім не тиряє. 300 метрів, це так от, тьфу. 500 метрів теж, тьфу. Так, не працює, тому що не вимкнув я. Коли транспортую, я вимикаю. Щоб, не дай Бог, щось десь не замкнуло. О. Тепер вже включився. Так, нам треба пульт. Вмикаємо одразу пульт. І треба підсилювач. І наш ехолот. Подивимось, що тут, як. Так, ага, отак. Все-таки подивлюся. Маркера є, все добре. Але я подивлюся по глибині, якісь є, може якісь, щось, якісь перепади. Щось треба подивитися все одно. Не може так просто завозитись. Так, треба поспішити, тому що жіночка вже все приготовила. Осталось так, тільки пожарити. Да? Так, в першу чергу забили тут ноль. Поставлю нульову точку. Єсть. Дивіться. Геть капець. Це я вже за маркер заплив метрів так за 20. Якраз метр 20 глибина, була метр. Геть. Геть капець. А карпухи пригають далі. Набагато далі. Дистанція у нас до точки. А, ну 140 метрів. 140 метрів є, да. Так, друзі, вирішив я просто поставити точки. Дві на метр поставлю, а дві на метр 30. Тобто дистанція буде 217. Зараз спущусь на 200 метрів. От бачите, тут 1,3, 1,4. Ну, везде, просто везде одна та сама глибина. І поставлю 80 метрів на точки, ближні точки, там метр. Ну, якби, як-то так. Тобто, а що робити? Розклав радпот, поставив вудку, все зробив. Там люди, дивіться, приїхали, щось на лодки запливають. Ну, вони кормляться, не плавають. Так, поставив я два фідери, чотири палки поставив і пацак. І не спів я розкластися, думаю, наживлюся. А жіночка каже, та я щось їсти хочу. І він зразу готовий, готує. Що у нас сьогодні буде? А? На вечерю? Картошечка з сальцом. Картопелька з сальцом. Ага, так вона в фольге буде. Сальцо тут все. А тут у нас... Тут у нас м'ясо маринується. Буде шашличок. Таку маленьку пилочку для рибалочки. І зараз її спитаємо, як вона буде пиляти. Дрова нам треба невеличке. Невеличкі в плані по длині. А от такі от можна буде теж перепиляти. Так, дивіться, поставили отаку палаточку. Отакий куб у мене. Це така зимова палатка, офігенна. Уже ночі у нас холодні, плюс 10 градусів. Ось вечеря вже і готова. Шашличок ще пару хвилин, картопля хвилин 10. Красота? Ага, красота. Знаєш? Красавиця. Давай сніми. Да? Розвалюється. Подивіться, який у нас просто закат.
офігенний. Зараз би ще клювання, було б дуже красивий кадр. Дуже красиве відео. Але ми просто посадимо, поїмо м'ясо з Тетяни. І вип'ємо по сідру і повечеряємо. Так, зараз накачаю лодку. Лодка мені треба буде і для зараз вечірнього закорму, і для того, щоб, якщо карпуха буде затривати, тут глиняне дно таке, і буває зацеп, то лодка пригодиться. У мене є отаке 20-літрове відро, воно стоїть, і я зразу завезу його кукурузу на точку. Там стоїть у нас маркер, 5-літрова баклажка, і я завезу кукурузу. Вот тут ветерок, да? Повісимо в талісман. Ні, є, диви. Диви. Шевелиться. Опускає. Бач? Диви, диви. І не пікає. Є, є. Потягнув. Потягнув. Опа, рва підсічку, підсікання. Да, щось є, але так вяло, що скліє. Ще й дави, ще й дави. Тань, тащи лодку. Тащи лодку, попливем. Да, попливем. Да, сюди тащи. Перша рибка у нас і пливемо з Тетяною. Ми сідай. Ось він. Зараз я підтю. Ап! Зійшов повинен. А може ні? Ні, не зійшов. Бачиш, невеличкий є. Ух ти ж, а там величкий був, бачила, почула, точніш. Все? Єсь, спіймала. Спіймала. Та хай буде там, отак так і буде. Так, да, хай так і лежить. Все. А ти чула, як там бабахнув, так? Да? На, водичку тобі. І ми повинні до берега. Хай там і не буде. Бач, невеличкий, але є. Величка, але ж є. І клюнула вона на польську продукцію з кукурузкою. Ось така. Thank you.
друзья, ось нічне клювання у нас. І рибка, рибка сидить. По любасу. Ждемо якісь малейші движення, пік-пік. Головне в лодку не пригати, а дотягнути її сюди. І то не хочеться просто брати і плити опять в ту бездну, темну пучину. Ага. Бойки, однако. Таке, блін, бойки, капець. І відпав. Ось такий карпушка невеличкий. Так, ранковий перезавоз. Ми сьогодні нікуди не спішили, виспалися до 8, цілу ніч я бігав туди-сюди, клювання було, і поставив я отакий, це у нас полуниця, це у нас кисла груша, отака з кукурузкою. Гачочок у мене двойка, поставив побільше гачочок. А насадочку уменшив. Поводки зробив чуть длинніше, сантиметрів 20. Якось так. Друзі, який класний автопілот від Twin GPS. Дивіться, пульт лежить, а корабль пливе точно-точно на точку. Прям погрешності взагалі немає. Якась там буде пів метра, ну це коли буде якийсь шторм і буде погана погода. Ось номер телефону, бачите на екрані, 063-079-72-93 Максим. Це Одеса. Відправляйте і зроблю вам корабль бомбовий. А саме головне, це GPS в кораблі. Він так в відкрите море поплив і став на точку там, де треба. Все. Так, давайте добавимо до гороху. Ось такий горох сварений. І до гороху добавимо, промаринуємо його в крилю. Ось так, небагато. Тут кілограма 3. Просто нам на 50 грам. І хай не ставимося. Друзі, ну дивіться, знову у нас пік-пік, пік-пік, пік-пік і знову якесь клювання. Опускає?
І знову у нас якийсь двіж. Двіж Париж. Це то воно пікнуло, це воно вже куди... Тихо, це риба вже. Це вже риба, диви. Чи ні? Це вже кудись вже унесло. Це його вже так завело, він довго тут плаває. Ти поняла? Ото коли пікнув перший раз, блин, надо... Так, да, це риба. Ну, він тут бідненький жив, вже може і сночі. Палок накривати. Давай, береш? Ні. Стой. Давай-ка. Ага, диви, погнав. Він тут уже жив у нас на прив'язі, ти поняла? Так. Стой, я подниму потом. Диви, як я. І ще не здається, диви. І лодку ще крути, а. Так, значить, на той так само риба вже, мабуть, сидить. Наверно, вона щось боїться. Береш? Далеко. Ой, то це хороший ще, слухай. Такий. Ага. Погнав, диви. Диви, що робить, а? Диви. Катає нас, так? Да? Блядь, малюк такий, блядь, малюк. Малюк. Нормальна риба, слухай. Диви. Покатаємося, він йде що. По кругу. Тобі моторна лодка. На, підкрути чуть-чуть. Диви. І плава. Фате. Щоб вже не зійшов. Оп. Стой. Я його така сюди, він туди. Стой. Єсть? Ні. Стой, зачепилося. Не подимай. Ага. Подожди. Оп, очепився, все. Не спіши. От він коли наверх вийде, тоді вже будемо брати. Ой, він вже задолбав. Він там задолбався сидіти і тепер нас задолбав. Катач. Оце дніпровський карп. Такий, блін, малий, а такий бойкий. Та ну як малий, нормально рибьоха. О, устав, все. Ні. Не спіши, я заведу тобі в пацак прям. А? Гадьоныш, сколько у тебя сил, а? Опа, есть! Все, ты не живай пять, у меня же рука, блин, болит. Фух. Так там сейчас тоже рыба будет, да? Да, я думаю, тоже, да, судить. Это пик. Просто сколько палок там. Або палка пригнала. О, вот так. Пошли. Топаем. Оно поклевка, смотри, натяжка. Желтой. Блин, вытягивай его с этого. Не, вытягивай короба. Вытягивай. А, с сетки ты не сюда. Вытягивай, нам же пацака надо будет, если сейчас за це будет якийсь. Освобождай его и ложи сюда в мат. Да давай ты. Іди, значить, посікай. Іди посікай, значить. То боїться. Носик. А глазки видно були? Чуть більше, вроді, так? Да, стой на месте, пацаку вперед выдвину. А хотя, я наведу давай. Попробуй навести. А-а-а! Ушел! Блин! Ну це був хороший, да? Хорошенький був. Прямо все вообще 2 метра, блин. Надо було зверху. Не та пацалка, треба отаку маленьку, щоб десь ішов зверху. Капець. Ну клюну, бачите, на отакий бойл. Здоровенький. Ну, мокро намахає, блін, і вона тяжова. Блін.
дотянули так до 200 метров. 200 метров дистанция и сошел. Крючок же острый, новый. Ну, бачите, поспешим уже. Долго мы с ним боролись. Зря только ноги мочили, да? Холодная вода капец. Иду обновлю. Вот такий поп-ап з бойлом. Це у нас був Source. А, ні, це Source із Редом. Я ж казав, да, Source з Редом. Рибний. Рибний вкус нравиться. І це вже була покрупніша рибоха. Ти його побачила? Так, я бачу. Ну, він такий же почти, як і той, ну трошки більше. Трошечки більше? Ну, якщо ті кілограма по 20, це, мабуть, кілограма 3, значить. Дивна зараза просто. Так, ми приплили на лодці, я дивлюся, а там, блін, натягнуто. Хтось приїхав, так? Да? Привет. Та, блин, только что такого тащили. И что, не взял? Та вот тут возле берега сошел. А давно вообще? Со вчера. С вечера. И вот это что, первый? Не, ну 3 штуки мы взяли. А, есть все. Да. Не, рыба. Есть рыба. А? Блин, так тяжело идти, наверное, опять ветки, понял? Что, будем плыть, если ветки? И тут поклевка. Серега, иди ты подсекай. Прикинь, тройничок, блин. Тут завозится, блин. Ты представляешь? Там опускает, блин, тут рыба висит. Кораблик плывет, блин. Капане, ну, воздуха точнее. Капане. Ага, бачи. Стой. Сушу. Стой. Той такий самий був. Хороший. Ще подводь. Опа! Хороший. Хороший. 5. Опа. Фух. Ёпта. Бач, хороша рибка. Так чуєш, почала так клювати? Да? Подводить, чим лови. Чим подсакай? Так. Да. Забув, що у нас ще риба там лежить всередині. О, ну це 5+, так? Да? Це однозначно. А, так що, двоїх тільки що взяли? Ну, коли ти приїхав, вже рибу ми тільки що взяли. А, і при тобі ще 2 покльовки. Ти поняв? Так. Да, дивися. Да. Одного ми взяли. І хороша риба, дивіться. Це шестера десь, так? Да? Так. Да. Ну, 5500. 5+, це точно. 4 покльовки. Ти приїхав, вже риба була. Я тянув, Танюша тянула, і один сход у нас. Блін, плот ваші, як обачка. Блін, чо, це капець. А бачиш, на що клює? На оці соуси, на вонючі. Да, Серега, говорю, пробирається. Да. Ти що, з боковим півком ще будеш рибати? Ні, це ж у мене подставка під освещення. А, ну да. Помню. Ну давай, ти далеко? Ні, ну, конечно, я да. Встану там. Дивіться на тяжечка. А? Пошел, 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 пошел. Это хорошая рыбка. Вот это хорошая рыбка. Это тебе не тузики. Двекс. Ух. Хорошая. Давы. И хорошая рыбка клюет на хорошие бойлы. Не пик-пик, да, Тань? Оце звук, оце сигналізатори Fox, я їх обожнюю, такі пі-пі-пі-пі-пі. Клас.
Слухай, ну поки йде, то поки йде. Придеться, може, я ставатися ще, якщо бікфіши почнуть клювати, а? Танюшенька, може, хватить ото їстеньки, а? Поможеш, а? Терпіння. Він ще не устав, бач? Не хоче підніматися. І наче б воздух хапанув, подожди. О! О! Прошлий у нас зійшов. Але не цей. О, устає зараз, бач? Оп, хапанув воздуха. Бери. Все, хорош. Наш ще один. Такий. Хороший. Такий, як цей. Ага, длинний такий, да? Прикольний. Гарна, гарна покльовочка. Кисла груша спрацювала у нас. О, ну красивий. Дивіться, який горбач. О, красотулик, да? Закорм у мене такий легкий. 6-7 бойлів. Отак на половинки розбив. Це соус і комплекс Т. І буквально грам так, 250-300 гороху. Все. Без нічого. Варений горох. А, ні, але ж він діпований. Він діпований в цьому, в креветці, в інтеркрилі. Не знаю, ну вона пахне добре. Не знаю. Одні вірять в неї, другі не вірять в неї. Ну, горох продіпований крильом. Це просто капіздець, він просто не останавлюється. Це капець. Він не останавлюється. 300 метрів дистанція, а він не останавлюється просто. І хороша риба. Ага, вліво пішов. І щось так пішов вліво, що він зайшов. Блін. По-моєму, зайшов. Представляєш? А може сюди плива на стріч? Ні, зайшов. Кабздец. Ні, є. Или через зацеп? Сашу. Хороша риба така. Що тут у нас? А тут у нас шаурма, да? Ой. Пойдет, да пойдет. Фух. Ага. А це вот так бы надернуло, вот там было, и сошло. И все, да? Да, и пусто. Я це боюсь, коли вони дергають. Хай, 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 остатньо, остатньо. І змотати його треба. Ну, на натяжечку держи, і все.
круче, не надо. Ти удочку вверх піднімаєш. Когда я вверх, то він дергає. Ага, а що ти хотів? Я його наверху красую. Чуєш? Решив покатати, да? Бачу ліс там сипать. Ну вилазь давай. Ти хоч покажись. Давай. Не рука оця болить уже. Вітер почався, у нас ще далі в море относа. Це капець. Сколько ти вігрів? Стой, не сильно тягни так. О, він більше тягне, да, ніж ти. Він сильніший, ніж ти. Та дивися, да. Воно там. Він не хоче. Давай. Тих. Аж лодку круте. Стой, не сильно вже наматуй. Ти вже сильно так намотала, що ти його не підтягнеш. Малесенька, є! Скотина. Скотабаза. Сюда. Що таке? Хтось іде, кричить там. Що ти йдеш, кричиш щось там? Йдеш щось, кричиш? Та оці фігні, то я ж удочку оце обкараю, або це. І воно оце ж мені надалі, як пропонував туди. Странно, да? Може, ми все-таки резко зачкуємо. Не в сторонки плыви. А який? Старий чи який? Ото перший був опущений, ну чуть-чуть там, не сильно. А я, ну то не в натяжку? То підтягнув я. А ніг взорвався, дійшов. Блядь, бабло. Я просто здоломав. Так це я його подремонтував, він розлетівся, телефон все попав. Слава Богу, блядь, усе живе, да? Так, да. На столі, воно все підкинуло, у мене айфон теж вилетів зі столу. Воно ж почало херачити, я ж відбіг відсюди. Ти не хочеш короба витягнути? Просто. Хочу. А? Хочу. Привет. Привет. Смотри. Паровозик. Иди, иди, иди. Да? Да. Ну что ты? Летняя камера года. Ты сразу сервис. Ты сразу в сервис. Поклевочка. Тримай. Вот это, да? Да? Только что натяжка была, а уже... А серый где? А, десь там. Ага. У него взрыв был выше деревьев только что. Газовый баллон взорвался. Да ты шо? Разлетелось все. Айфон в одну сторону, столик согнуло. Хороша риба. Хороша? Нет, ты. Ну и Серега йде. Надо плывсти. Да? А что, он так течет? Да. Ну, здорово. Может, идешь? Можно. Не хочешь? Может, идем. Там вот такие гляки. Невеличкі, метрові. Що я тобі засадиш? Я говорю, приїхав, говорю, покльовка, не хочеш карпа витягнути? Хотів. І поня, паровоз. Та циклічка. Порядок. Циклічка, блядь. Жінка. Да, наче. Він зацепився за бутилку за оту, блін, я ж говорив зацепиться, блін.
Да. Лодочка перспектива. Угу. Ну, меньше. Yes. О, и выход, бачу? Чу? Ага. Е, осьо він. Трёха. Трёха, да. Да. Класс. Давай. Ну, там був не менший. А? Там був не менший. Да. Ну, як вам, друзі? Як я приїхав? Навіть вудки не закидав, а вже рибу потягав. Посоку покажи. Третья. Ну, давай следующий. Что это такое? А там рыбу надо спасать. Что делать, Таня? Есть. Давай. Давай. А я думаю, там прыгает. Нет. Та це хороша риба прям. Вова, поки ви там були, там пригнула риба, отут рядышком, тут пригнула риба. Що таке? Танюша, що таке? Убіжала? Капець, садок порвався. Риба з рук випадає. Не може дотащити, тут ось порвався. Капець. Просто, просто капець. Я не знаю, наловили кучу риби і кучу відпустили. Хотіли забрати, ну нічого страшного. Поймаем еще. Все удочки были на берегу, смотри. А, ну да. Я даже не спешу, просто. Вы меня уже достали, просто. Просто 300 метров вся поклевка. 300 метров? Да. 300 метров, чтобы понять. Поначалу. Главное, чтобы оно и шло, не застряло там, бля, и не плыть 300 метров туда. Так, и проверяем. Снеговичок шатается из стороны в сторону. А гачочок лежить на дні. Це саме то. Опа! Клювання і знову-знову у нас клювання. Та давай проходь. Що таке? Ось лазять, блін, клопи, блін, річковий. Водичка така тепла. Так. Бачите, работает комплекс Т, вот такой, и работает в паре с рядом, вот такой у нас монтажик. Возится, и смотри, что делается. Следующая поклевка, капец, ну просто сижишь. Да. Опа.
Не-не, надо разворачивать. Есть, рыбка есть. Посадить півгодинки не дала риба вообще. О, встав. И опять трэш-контент. Ночные тики уже. Капец. На. Фух. Фух, Танюш, це капец. Півгодинки не посадив. Не-не. Бутылка в стороне. Бери, бо ти мені його око вивів. А то хто дати будеш брати? А так ты его. Есть, да? Угу. Есть. Фух. Все. Фух. Ночка началась, да? Да? Ага. Да, вот тихо, что вообще. И две рыбы взял. Две, Тань. Угу. Так, и на что ж ты сатунчик клюнул? А. Кислая груша и силиконовая кукурузка. Вот такой инлайн-монтаж. И инлайн-монтажи лучше працюють, ніж інші. О, бачите? Вот такий карпуха. Реально долго, вот просто я заждався. Не, ну я заждався. 300 метрів, диви, натягує. Яка рибка, мощна, дніпровська. 300 метрів працює дистанція, а у мене, друзі, там майже 200, 180. О, тут я вам скажу, накормлю, тут постійно хтось сидить. Підтянуло і все, ну він там є. Що, запинилось, так? Так, ну він там є по любасу. Ага, друга, да? Если не выпрыгнула. Четвертая. А, это... Маленькая рыба. Маленькая рыба, кажа. Ну, все, она маленькая, не маленькая, но она клюет. Правда, не у нас. У Вовчика. Это, здається, можно підсекати. Да, он, да. Он там по-любому. Подобался. Просто 300 метров раскатка. Ну, перед цим п'ятьора 300 метрів, вона так стартанула з такою скоростю. Опять начні у нас катання. Стой, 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 не сильно так тяни. Не сильно. Ой, хороший. Танюш, хороший. Танюш, це хороший. Ти подивись. Да? Угу. Це хороша лесочка. Наша, отпускай. А, вона отпускається. Слухай, це хороший, да? Ось так ложи і подними, щоб він не випригнув. Ще ж пригнути. Треба натягнути отак. О. Держиш? О, дивись, як ми далеко. А? А де наш фонарик? Отак, туди. Ух, зараз піду. Взяв ось мішок зважувальний. Положив його і піду до хлопців. Я зважу його. Думаю,
Ну, десь так, гадаю, кіл 5, може і 6 кіл. Надо зважити. По-моєму, це сьогодні big fish. Іменно по сьогоднішньому, по сьогоднішній сесії, по сьогоднішній рибалці big fish, мабуть. Ну, не будемо зараз загадувати, йдемо до хлопців. Мінус мат якраз шестерка. Шестерка, да? Ну, зафіксувала 6700, я думаю, мат тут... 6. Будемо вважати, що 6. Ні, ну 6. Пройшов до хлопців, у мене ваги сівша батарейка. Ось таке діло. Капець, дивіться, настраю цей сигналізатор. Просто, тому що він плохо робить. А там дивіться, що робиться. А там воно натяжечка. Давайте я вам покажу натяжечку. Фонарик новий протестуємо на айфоні. Дивіться. Треба бігти по фонарик налобний. І знову клювання у нас, Тетяна. Танюша, надо фонарик. Бачиш? Ні, бачите, є рибка, там щось, є дробіжання. Я гадаю, треба підсікати, тому що кудись заведе. 300 метрів, як-не-як. І, ну, не паровоз. О, ще й дава риба. Нічого собі. Це капець, ви це бачили? І утонула пацака. Треш-контент. Фух, от як-небудь встався. О боже. Така як пацака. Ти чи не встав, дружок?
дубль 2. Все. Фу. Ну, він гарненький. Опять вареночка. І опять соус. Соус сьогодні. Соус розриває. И что у нас? Ну, хорош, блядь. Такий самый. Сколько? 6750. Такий ну, самый. Ну, 6200, грубо говоря. 6300. Потом мене веса, блядь, дурять. Друзі, дивіться. Просто завіся і через годину знову клювання. І це знов 300 метрів. Уже час ночі, а клювання за клюванням так і є. Через годину і клює. Да, рибка є. Але ж дистанція 300 метрів дає собі знач. Нема таких літніших паровозів. Фонарик підсів, але світа щось то й видно. Ну такий, аля кілограма 3. Ну, поїли. Бачите, як? Ну, рака тут, мабуть, немає. А є мальок, мальок. Наверное, те, що за ноги щипав. Мальок, да, який висмоктав наш болік. Так. А ну, потримай, Танюш. Танюш, що це буде у нас, а? Танюш. Друзі, а якщо вам сподобався цей відосик, ставте подобайку, знизу кнопочка підписатися і не забуваємо колокольчик, щоб не пропускати нові відосики. Будуть відосики ще не раз з цієї локації, може будемо десь тут по місту переміщатися, але будемо рибалити на Дніпрі. Завершення сезону, мабуть, теж тут буду робити, поки тепло, буду виїжджати. Так що, якщо вам сподобалося, повторюся, подобайка, це в першу чергу, і підписатися на мій канал. Мирного неба, нехостанної чешуї. Все, пока-пока.